ми сьогодні, щоб перевірити, чи діє вже, як би ж з першого числа повинно вже... Діє, вчора об'явили, що ми тільки що, так, буквально півгодини тому, дзвонили, назвали безкоштовно, намагалися замовити один квиток на Київ. Я від свого імені сказав, що мені сьогодні на 9 годин потрібно бути. Нам сказали, що ми не знаємо, підходьте на вокзал і там вирішуємо. Дайте телефон там. Замовити на 16 годину сюди квиток. Вони почули, що там зайняті пільгові міста чи не зайняті пільгові. Нам сказали, це непосередньо перед відправкою вирішуйте на самому вокзалі, десь там в касі. Тобто людина, яка замовляє квиток, вона не може бути впевнена, що вона поїде. Це так, наявно вам. Я думаю, що якщо ми позвонимо Владиславу, то ж. Я впевнений, що не можуть. Владиславу не відреагують. Так. Тут треба совмісно їх як-то вбити, тому що, ну, вони, зелені слон, я не розумію, Владислав, це ж повний безпек. Ні, ну, дивіться, вони користуються, але вони користуються послугами нашого ЖД-вокзалу, там, каса в них все знаходиться. Тобто, вони на теренах міста. Владиславу, я город три раза просил, в том числе поставить пост милиции и поставить знак, я запрещен. Ну, у меня с мамой моей, я не могу. То есть, вообще не реагирует никак. Не, ну они занимаются... Нормальные люди хотя бы как-то что-то ответили, хотя бы письменно. Не, ну знаете, на мою думку, не может место впливать на межмирские перевозки. Так, якби це було перевезення в межах міста, то я так. А так, на Владиславу, я думаю, що ваше якраз ви повинні це займатися, що це між містами.